Доброго-доброго вечора, друзі, всім привіт. Я Тарас Печаковський, як ви вже здогадалися. Друзі, пам'ятаєте, минулий ефір ми говорили з вами про музику. До речі, дякую вам за класні, позитивні коментарі, за багато сотні переглядів, друзі. Ну, сьогодні хочу поговорити, хоча не дуже політик і не економіст, про економіку. Скажіть, друзі, де таке видано, щоб літр палива чи літр бензину перевищував ціну долара? Нас колись казали, що має бути бензин, солярка, все прив'язане до долара. Так от я вчора їздив з хлопцями і не повірив їм, поки не пішов на заправку і не побачив, що бензин 95-й і це йде з паливо 33-35 гривень. На 1,5 гривні злетіли ціни штучно на паливо за вихідні. Це як, друзі? Це яка економіка, чесно? Це означає просто, що хтось просто-напросто за цих два дні став багатше там, ну, на 1,5 там, мільйона чи мільярди. А нам розказують там про якісь підвищення стандартів і так далі. Про підвищення бюджетних стандартів, що пенсію підвищили на 160 гривень. Слухайте, скажіть, за 160 гривень наступний рік, що ви купите, друзі? Скільки кілограм гречки? Ну ні, ну я знаю, є там одні діячі, що кажуть, що гречка там по 12 гривень. Ну якщо там є, привезіть мені в Лисовичі, я куплю. Тому, люди, це, знаєте, дійсно, я як людина з вадами зору, що думаю, що люди з вадами зору не знають, які ціни там на заправках, знаю дійсно. Тому що я їжджу постійно, хлопці, які мені допомагають пресуватися, їм дякую. Але вчора їм не повірив, чесно. Поки не дізнався реально від касіра на касі. Тому, друзі, я просто хочу, до чого це відео, це дійсно крик душі. І, знаєте, хочеться сказати тільки одне, що ми не живемо, а якось виживаємо. Тому, друзі, всім, як то я кажу, творчого оптимізму, я думаю, що все так не буде, і щось попереду так буде позитивне. Дякую.